З дитинства був закоханий у небо і техніку, вивчав літаки і гелікоптери. Усі знайомі та друзі пам'ятають його як майстра на всі руки. Олександр Іллінович – це великий чоловік, був наш Кулібін. 3 місяці встановлювалася та машина, зроблено все виключно. Большую допомогу оказував полковник Пехов. Сюди вложилось 30 тисяч гривень, щоб її підняти і дати їй повністю бойову готовність. На пенсії не сидів, склавши рук, працював з молоддю, готував пілотів та парашутистів. На День міста та Свято Перемоги саме з-під його крила на очах захоплених городян спускалися з неба парашути. Коли почалася війна, одразу включився до роботи. Олександр Бірбега – це примір настоящего українського патріота і достойного козака і сумчанина, який відкликнувся на наш призив об оказанні допомоги Сумскому артилерійському полку в ремонту і встановленні техніки, яка була повреждена во время проведення антитерористичної операції. Создана під його руководством бригада приймала участь у встановленні ряду єдиниць автомобільної техніки і, не покладая рук в этих, скажем так, непростых климатических условиях, восстанавливался ЗІЛ-131. У 90-х, говорить товариш волонтера, перші виїзди козаків і прикордонників на боротьбу з контрабандистами вони організовували разом з Бербегою. Виїзди на кордон, перше, що ми робили, перший рятувальний загін, це наша команда все робила, праця з молоддю, збори молодіжні. Єдина мета – розбудова України. Він міг усе, працював на верстатах, варив, шукав запчастини. Цю машину встиг зробити, але не встиг провести в дорогу. Товариші за погодженням з командуванням частини присвоїли ЗІЛу ім'я волонтера. Даний автомобіль, як сказав Бурбега, должен йти в повному бойовій готовності. Ні одна гайка не відпущена, все зроблено руками чисто і добросовісно, щоб на ній водитель мог спокійно їздити і добиватися перемоги. Вдова пані Ольга показує родинні світлини та сподівається, справа чоловіка буде продовжена. Олександр був любящим мужем, отцом і, як говорив внук, дідуней. Він завжди всім допомагав, розказував, був дуже цікавим собеседником, дуже багато знав. Любив автомобілі і небо, тому закінчив льотне училище і служив на Крайньому Сєвєрі. Пусть ця машина принесе добро і повоює ще. Пам'ять одному завжди буде. Ми будемо його пам'ятати як самого світлого, золотого чоловіка. 19 листопада не стало унікального професіонала і відданого патріота, але його робота, втілена у металі, рушає на захист України. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, Ігор Стрільцов, Сергій Митенко, Володимир Кузьменко, АТВ.